На сесію прийшли жителі Благодатного. Говорять, від моменту обрання нового депутатського корпусу у Скадовську депутати досі не проголосували за старосту їх громади. Не знаю, чого так сталося. У нас староста взагалі проробила вже 10 років секретарем цього, що ми пропонуємо старосту. А от частина депутатів, то є 16 депутатів від різних політичних сил, уперлися зовсім за другого, кого громада практично не хоче. У залі сьогодні зареєструвалися 12 депутатів із 26. Щоб засідання було правочинним, потрібно 14. Три фракції майже у повному складі не прийшли на сесію. Голова фракції «Слуга народу» Олександр Касьяненко телефоном розповів, чому він і його однопартійці не прийшли. Коли я вчора знав, що буде сесія, то я вже виїхав зі Скадовського. У мене були плани по Херсону. Я ж не можу постійно знаходитися і чекати, коли там відбудеться сесія. По старостах є там проблема з одною старостою. Це Яворська, це Благодатницька сільська рада. По причинах некомпетентності цієї людини, депутати, я особисто голосую там, я не підтримую її кандидатуру. Я вважаю, якщо вже там не одна сесія проходила і не підтримувала цю кандидатуру, то я пропонував, щоб висунути якусь іншу кандидатуру від вашого там населеного пункту, і за неї проголосують. Чому так не роблять, я не розумію. Алла Яворська, чию кандидатуру не підтримує більшість депутатів Скадовської міської ради і на чию підтримку до зали прийшли близько 20 жителів Благодатинської громади, говорить, що її не призначають старостою через політичні мотиви. Наші села стали заручниками оцих всіх політичних ігор, домовленостей, які відбуваються на даний момент в міській раді. Іван Бірюк прийшов підтримати Аллу Яворську. На сьогоднішній день господар – громада. Громада має право вибирати. Порушується конституційне право для громади – право вибирати. І люди доведені до віччя. Представник від Олександрівки, яка також поки без старости, приніс листа на підтримку кандидатури Олександра Ліфанцева із підписами жителів громади. 10 років просиділи просто, і ще 10 просидимо, і буде все, село біда. Фури, ямкові ремонти, це ніхто не робить, нам треба це зберегти, що в нас хоча б є. Міський голова Скадовська Олександр Яковлев розповів, що це вперше, коли сесія нинішнього скликання не відбулася. Протистояння триває, в принципі, з другої сесії, з моменту обрання старост, тоді не затвердили на посаду старост двох сіл, тобто 8 затвердили, 2 не затвердили. Тобто ця ситуація триває фактично по цим двом селам з 8 грудня, тобто з другої сесії. І фактично така ж сама ситуація триває по заступникам міського голови. Херсонський політолог Дементій Білий телефоном прокоментував ситуацію так. Ситуація в Скадовській міській раді та в Скадовській територіальній громаді, на жаль, вона є типовою для багатьох громад України після оцих партійних виборів. Ось ми бачимо на прикладі Скадовської міської ради негативні сторони цієї партійної системи виборів, які були введені у нас на цих місцевих виборах. Це негативні сторони стосуються в першу чергу того, що депутати часто представляють інтереси не виборців, а своїх партійних керівників. Це сталося тому, що виборці голосували за партії, а партійні списки набирали керівники. Ось найбільш такий яскравий приклад в Скадовській міській раді є такий депутат, за якого проголосували лише 12 виборців. І він став депутатом. Звісно, він не несе відповідальності перед своїми виборцями. Єдиний шлях – шукати компроміс. Цей компроміс може бути важким, але необхідним. Наступна чергова сесія у Скадовську має відбутися 24 лютого, де, за словами міського голови, мають повернутися до кадрових питань. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.